Неподалік Мукачева в селі Доробратово оселилися олені, муфлони, страуси ему та дикі кабани. Ферма належить подружжю, яке турбується про звірів вже більше 6 років. Ми свою ферму заснували 6 років тому. Заснували, що ми працювали із сином у Чехії. І кожен раз ми ходили ранком, вечором з роботи, там були такі тварини. І він каже: «Мам, як заробимо гроші, ти зробиш мені таку?» Кажу: «Звісно». І ми приїхали з Чехії і закупили собі тварину. На даний час у нас є 28 ланів дорослих, 14 народилося нам малих, є в нас 12 муфлонів і 5 теж їх поповнення. Утримання звірів потребує чимало сил та часу. Годують їх двічі на день, розповідає пан Михайло. Як кожне утро у 5 почти Києва, підйом, ідемо косити їм кукурудзи оленям, яблука, косимо і кормимо їх. Ото в нас проходить около до 9 годин утра. Утро до 9 годин і потім йдемо на кабани. Потім йдемо кабани, годуємо, кормимо, страусом там, муки, води. Влітку у тварин різнобарвний раціон, а взимку їх годують спеціально заготовленим сіном, каже пані Марія. Взимку одно маємо, сіно маємо, лише кормимо сіном, бали заготовляємо. На даний час є в нас 400 балів, заготовились ми на зиму і годуємо качанами кукуруз. Оленяча ферма користується неабиякою популярністю серед туристів. Та ходять до нас багато, з Львова, з Ужгорода ходять до нас, із Іршавщини ходять до нас, наші села ходять. Пані Марія розповідає, що раніше вони з чоловіком оленів продавали, але зараз, очевидно, це не на часі. На території ферми можна організувати фотосесії та просто відпочити від міської метушні.